Колектив Побузького міського будинку культури «Металург» щиро вітає всіх жителів з днем народження нашого Побузького. День народження рідного селища – це свято усіх його жителів, тих, хто народився і живе тут, і тих, хто колись приїхав сюди і залишився назавжди. Впевнена, що це місце особливе значення має для кожного з нас, адже хтось народився тут і має щасливі згадки про роки дитинства. Хтось закохався тут і збудував міцну родину. Хтось досяг своєї першої цілі. І хтось досяг своєї головної перемоги. Тож давайте не забувати, що лише спільними зусиллями ми можемо творити своє сьогодення заради майбутнього наших дітей та поваги до наших батьків. Бажаємо всім жителям процвітання і стабільності. Нехай народжуються та підростають діти. Спокійно і захищено почуваються люди поважного віку, миру і впевненості в завтрашньому дні. Нехай серця наповнюються гордістю за наше рідне селище. Хай ваша спільна праця буде щасливою запорукою на майбутнє. Нехай любов, щастя і достаток наповнюють ваші серця і ваші домівки. Бажаємо, щоб з кожним роком наше селище процвітало і ставало все краще. Бажаємо пам'ятати, що наше спільне майбутнє – це ми самі. Тож давайте творити його разом. З Юбілеєм!